Ютубі формує нашу думку про війну та події в Україні. Експерти? Українські експерти? Ні, і ще раз ні. Це роблять так звані хороші росіяни і українці, експертиза яких, м'яко кажучи, викликає запитання. Це людина фейк. Фейк? Да. Людина не має ніякого уявлення, розуміння, глибини занурення в те, про що він говорить. Людина, яка в день дає 6 інтерв'ю, не може розбиратися в тих питаннях, про які вона намагається говорити, про все з усього. Не кажучи вже про те, що ця людина абсолютно відрізана від будь-яких достовірних джерел інформації. Так голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут охарактеризував Олега Жданова. Він відомий широкій аудиторії як військовий оглядач, який залишився одним із топових експертів українського ютубу. Видання «Тексти» дослідило, що за останні півтора роки він з'явився в ефірах різних каналів понад 4 тисячі разів, а відео з його коментарями набрало понад 600 мільйонів переглядів. Та не Ждановим єдиним. Від позиції Путіна різко ослабли. Трамп може стати президентом США слідчим? Это страшный сон. Страшный сон для Украины, потому что тогда Путин выиграет в течение 24 часов. Украина Россию победить не может. В эту сказку не верьте. Если внутри России башня не дрогнет, ви її не побідіть. Ось ті, хто формує нашу думку. Піонтковський, Швець, Шабанов та інші, які активно коментують безліч подій від геополітики до перебігу війни. Щодня їх слухають сотні тисяч людей, навіть не підозрюючи, що за доступними роз'ясненнями насправді ховається псевдоекспертиза і просування власної вигоди. Чи просто конспірологія та відверта антиукраїнська риторика. У сьогоднішньому відео ми вчергове поговоримо про те, як не потрапити на гачок до псевдоекспертів, та як відрізнити реальних фахівців від тих, хто себе за них видає. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Влітку українське видання «Тексти» оприлюднило дослідження топ найпопулярніших експертів у Ютубі. Найпопулярнішим гостем всіх ефірів був Олег Жданов, про якого ми вже згадували. Його відео мають сотні тисяч переглядів. Жданов позиціонує себе як військового експерта. Тільки ось до військової експертизи він має сумнівну причетність. На що, власне, прямо вказують його огляди і прогнози. Причому як на початку повномасштабної війни, так і сьогодні. Наприклад, наприкінці квітня минулого року Жданов говорив, що у Росії для наступу залишилося 7-10 днів, а далі вона мала б видихнутися. Більше воєнна наука не предусматриває. Тому от ще 7-10 днів, і вони видихнуться. Тому от різниця, я просто показую різницю між «хочу» і «могу». А ось у червні цього року Жданов взагалі підігрував, свідомо чи ні, російській пропаганді. Коментуючи український контрнаступ, він заявив, що головнокомандувача Залужного потрібно повернути до управління військами. Ну, треба повернути Залужного до управління військами. І тоді, я думаю, к общому знаменателю прийдуть дуже швидко. Ця заява Жданова пролунала на тлі фейків, які поширювали росіяни про нібито усунення Залужного від командування. Маю надію, що ви готові до параду крінжі. Крім Жданова, топові позиції серед експертів українського ютубу займають так звані хороші росіяни. Згідно з дослідженнями текстів, найпопулярнішими з них є Марк Фейгін та Андрій Піонтковський. Марк Фейгін – це російський адвокат і блогер. Він став широковідомим через спільні стріми з Олексієм Арестовичем. Також у своїх стрімах Фейгін коментує різні теми в ролі експерта. Наприклад, в одному із них Фейгін розмірковує про те, скільки ще протримається російська економіка в умовах ведення інтенсивної війни. Так, ви почули, все правильно. Адвокат коментує економічну спроможність Росії вести війну далі. Російська економіка, я вважаю, проіграє в цьому соревнованні економікам западним. По одной простой причине, потому что ее резервы исчерпаемы, а резервы западной экономики не исчерпаемы. Вот это очень простая вещь. Ще одним експертом в пулі хороших росіян є Андрій Піонтковський. Він російський публіцист, політолог і науковець. Та це не заважає йому під час ефірів коментувати хід бойових дій і робити прогнози в ролі військового експерта. Скажімо, в февралі у Україні в марті будуть ці сотні F-16. Это 19 сентября 2023 года угроза поражения России, разгромного поражения войны не была столь неотвратимой, вот как начиная сегодняшнего дня.
Ще один популярний псевдоексперт у список топових коментаторів від текстів не потрапив. Але гріх його не згадати. Це Фікрет Шабанов. Тільки два його спільні ефіри з Наталією Мосійчук набрали сумарно більше 2 мільйонів переглядів. Шабанова запрошують на ефіри канали Дмитра Гордона і Фабрика новин, де він збирає ще тисячі переглядів. Всюди Шабанова представляють як канадського аналітика і президента канадського аналітичного центру. Але чи це так? Ну, раз я питаю, то очевидно, що це не так. Видання «Бабель» з'ясувало, що жодної згадки про цей аналітичний центр немає. Журналісти не змогли знайти будь-яких посилань на нього і навіть сторінки в соціальних мережах. Сам Шабанов спочатку відмовився пояснювати, як так сталося, а потім у своєму телеграм-каналі написав, що його аналітичний центр – це нібито закрита комерційна структура. А жодних згадок про центр неможливо знайти, бо всі матеріали начебто є приватною власністю замовників. Але така секретність не заважає йому бути експертом з усього. Шабанов коментує і ситуацію на Близькому Сході, і ядерну загрозу, і український контрнаступ. А ще Шабанов каже, що Україною нібито керує Ватикан. Україна для Європи теж не є стратегічним союзником або партнером. Ватикан повністю контролює вашу країну. Не обходиться без конспірології і у справах військових. За словами Шабанова, український наступ – це теж частина політичної угоди. Ваше наступлення – це частина політичної зділки. Ви її не рішаєте. І це ви почули тільки деякі думки Шабанова. Натомість Бабель проаналізував не одну таку заяву. Після чого журналісти дійшли висновку, що у розумінні Шабанова усіма країнами правлять таємні світові еліти. Так, ви почули все правильно. Все це не заважає низці YouTube-каналів запрошувати Шабанова на ефіри. Тож прихильник теорії змов і далі коментує можливість застосування ядерної зброї та закінчення війни. Підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Так це відео сподобається алгоритмам Ютубу і його побачить більше українців. Псевдоексперти не лише коментують теми, у яких їм бракує фаховості. Дехто з них займається ще й прихованим піаром. Не може такого бути, яке ж співпадіння. Як це відбувається? Відомі блогери або так звані лідери думок дають свої нібито експертні оцінки про роботу окремих політиків, чиновників або відомства. А насправді під виглядом експертизи відбілюють або навпаки топлять потрібну людину або організацію. Щоб прихований піар спрацював, підключаються ЗМІ, які публікують нібито експертну думку. Бо одна справа, коли блогер пише щось у себе на сторінці у Facebook, і вже геть інший ефект справляють публікації у медіа, що надає цій думці вищий статус. Інколи таку публікацію блогера перепубліковують кілька медіа, навіть не змінивши заголовок. На те, що блогер або так званий експерт займається прихованим піаром, можуть вказувати багато чинників. Наприклад, коли він хвалить чи критикує другорядних чиновників, або коли коментує вузькі теми, до яких ніяк не дотичний. Як от, до прикладу, коли політолог пояснює необхідність збільшення тарифу на світло. Та якщо заява блогера, політолога чи експерта вам здається підозрілою, то краще скористатися базою прихованих піарників від текстів. Там ви зможете переконатися, варто довіряти людині чи краще перевірити. Часто експерти беруть участь у ефірах не лише у ролі запрошених гостей. У багатьох із них є власні YouTube-канали. Це дає їм можливість заробляти непогані гроші. Середній дохід каналу за 1000 переглядів становить менше $1. Але, наприклад, дохід від переглядів зі США може бути на рівні $50. Деякі блогери, які потрапили у список текстів, на своїх каналах можуть заробляти до $10 000 на місяць, лише завдяки YouTube. І це лише орієнтовний дохід тих, хто потрапив до середини списку. Що вже казати про його лідерів? Заждіть, адже ви не почули іншу частину історії. Крім доходу від реклами і переглядів, YouTube-блогери заробляють також на тому, що їх відео перезаливають собі великі канали. У такому разі вони можуть ділити монетизацію навпіл або ж отримувати гонорар за кожне перезалив. Відео. А ще не варто забувати про заробіток блогерів, якщо вони займаються прихованим піаром. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем фінансово». Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до спонсорів на Ютубі чи на платформі Buy Me a Coffee. Разом ми формуємо інформаційну гігієну українців і поширюємо правду українським Ютубом.
Особливої популярності псевдоексперти набули з початком повномасштабного російського вторгнення. Тоді ми опинилися у новій реальності з браком інформації і нерозумінням, чого чекати далі. Саме цим і скористалися псевдоексперти. Вони щедро роздавали прості рішення складних проблем. Запит на прості пояснення не зник і через рік. Наприклад, вже згадуваний Шабанов все спростив до того, що війна в Україні – це нібито інструмент для гравців у цьому світі, щоб вирішити свої питання. Украинская война или Украина – это инструмент для решения вопросов по Восточной Европе. Та важливими були не лише прості відповіді на складні запитання, а й те, хто їх давав. Злий жарт з нами зіграла харизма та впізнаваність. Та, на жаль, в мене для вас невтішні новини. На все це наклалася ще й недовіра українців до інституцій. Коли ми обираємо, кому довіряти, то найперше зважаємо, чи перетинаються ці погляди з нашими. Тобто довіряти людині чи ні, ми обираємо не на основі її експертності, а на основі того, чи вона сприймається як своя. На останню роль у довіри до псевдоекспертів відіграє неконтрольований інформаційний потік. Щодня ми буквально тонемо в безкінечному потоці новин. Тому пояснення від псевдоекспертів здаються нам чи не манною небесною. Бо одна людина нам розкаже і про ситуацію на фронті, і про результати на міжнародних візитів Зеленського, і про те, що там на Росії. Ми, звісно, не такі експертні, тому не розкажемо вам, коли Україна отримає F-16 і що там з контрнаступом. Зате радо поділимося досвідом розпізнавання фейків і дамо поради, як не потрапити на гачок інформаційних вірусів та операцій. Тому підписуйтеся на наш канал, а ще залишайте свої вподобайки та коментарі, щоб це відео побачило якомога більше людей. Щоб не потрапити на гачок псевдоекспертів, потрібно навчитися самостійно перевіряти інформацію про те, хто перед нами. На медіа тут цілком покладатися не варто, бо популярність часто бере гору над експертністю. Якби журналісти добросовісно перевіряли інформацію, тому Шабанову було б вже важче з'явитися у нашому інформаційному просторі. Бо навряд чи можна довіряти експертизі людині, яка говорить, що коронавірус вигадали. Тому краще перевірити інформацію самостійно. При цьому найперше потрібно звертати увагу на освіту людини та її досвід. Особливо на те, які теми вона коментувала раніше. Бо якщо ще 2 роки тому ваш експерт розповідав про високі комунальні тарифи, а сьогодні коментує міжнародну політику чи бойові дії, то це привід замислитися. У такому разі найімовірніше перед вами шахрай. Тож у процесі перевірки не зайвим буде зазирнути до бази прихованих піарники, про яку я вже неодноразово згадувала. Вона допоможе вам убезпечити себе від маніпуляторів і людей, які помічені у прихованому піарі. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.